В Одесі продовжується підготовка до святкування нового року. Так, до Потьомкінських сходів сьогодні привезли конструкції каруселі. Прямо зараз на місці перебуває ведуча оперативного штабу ОДЕСЛФ Марія Жигульська. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Машу. Тож розкажи, чи відомо, коли робочі закінчать встановлення каруселі? Вітаю, Вероніку. Так, ми знаходимося на Приморському бульварі, прямо коло пам'ятника Дзюку. Саме тут, перед новорічними святами, вже останні 2 роки встановлюють карусель, яку привозять з парку Шевченка. І ось прямо зараз відбувається це саме встановлення. Як ми бачимо, найголовніше, каркас вже встановили. Залишається додати до нього ще трішки деталей. Також позаду мене знаходяться різноманітні ліхтарі та прикраси. Саме це частини майбутньої каруселі, яка стане великою радістю для дітей та дорослих в різдвяно-новорічні свята. Також позаду мене стоїть вже машина з різноманітними тваринками, на яких, власне, і будуть кататися одесити та гості міста. За словами робочих, роботи повинні закінчитися сьогодні, максимум завтра. І працювати карусель буде до кінця усіх новорічних свят. Тож я запрошую всіх гостей міста та одеситів до Приморського бульвару. Буквально вже через 2 дні дорослі тут зможуть зануритися в дитинство, а діти просто незабутньо провести свій час. А тепер надаю тобі слово, Вероніко. Дякую тобі, Машу, за інформацію. Я нагадаю, з нами на зв'язку з Приморського бульвару була ведуча оперативного штабу ОДЕСЛФ Марія Жигульська. Ну а ми рухаємося далі. На 4 одеських вишів подали в суд за порушення правил пожежної безпеки. Мова йде про політехнічний інститут, медуніверситет, Національну академію зв'язку і Національну академію харчових технологій. Наразі справи розглядають в судах. Додам, за словами представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, загалом за останні 2 роки до суду подали 130 позовів на різні заклади освіти. Нагадаю, перевірки навчальних закладів в нашому регіоні влаштували після трагедії в коледжі на Троїцькій в 2019 році. Тоді в пожежі загинуло 16 людей і 32 постраждали. Одеський політехнічний інститут, Одеський медицинський інститут, Одеський університет інтелектуальних технологій і зв'язку, харчових технологій, вони всі знаходяться в судах за порушення правил пожежної безпеки. На академіка Вільямса водій на мікроавтобусі збив 35-річну жінку, яка перетинала дорогу. Подія трапилася 13 грудня, близько 8 години вечора. Відомо, що жінка направлялася додому, коли потрапила в ДТП. Наразі про її стан не повідомляють. І ще одна аварія сталася на тій же вулиці, але вже з дітьми. 2 неповнолітніх збила на пішохідному переході на академіка Вільямса. За попередню інформацію, дітей шпиталізували. Молодик розмалював вивіски та будівлю станції поліції в Лиманській громаді. 22-річний хлопець свою поведінку пояснив тим, що був не під питку. Його творчість оцінили у 6 тисяч гривень збитків. За інформацією правоохоронців, чоловік вже раніше був судимий за керування автівкою у нетверезому стані без документів. Винуватець відбуде адміністративний арешт, 5 днів в ізоляторі. У Чорне море зайшов французький фрегат «Овернь». Увійшов він в ніч на сьогодні через Босфорську протоку. Прибуття корабля ніяк не анонсували. Він йде на північ до узбережжя України і може зайти до Одеси. Це вже своєрідна традиція для французьких кораблів, які заходять у Чорне море. Зазначу, до цього, починаючи з 6 грудня, Чорноморську акваторію патрулювали бойові літаки Франції в складі повітряних сил НАТО. Додам, «Овернь» несе на борту ударні крилаті ракети, зенітні комплекси та артилерійську установку. Він здатен виявляти ворога у повітрі, на воді та під нею. У Чорноморці новий головний тренер. Ним став Роман Григорчук. Про це повідомив екс-президент клубу Григорій Бібергал. Контракт наразі вже підписано. Помічником тренера стане Олексій Антонов, який раніше грав у нападі за національну збірну України. Додам, Роман Григорчук вже очолював одеський клуб з 2010 по 2014 роки. Нині чорноморець після 18 турів української прем'єр-ліги посідає 13-ту сходинку. І нагадаю, 12 грудня футбольні фанати на
напали на автобус чорноморця. За півтора години до матчу машину закидали петардами та димовими шашками. Сталася подія на вулиці Маразлівській. Близько 10 футбольних фанатів у цей момент вимагали відставки головного тренера чорносиніх. І зауважу, одеські ультрас вже неодноразово висловлювали невдоволення тим, що команда орендувала 16 гравців з київського «Динамо». І наразі справу про хуліганство розслідують в поліції.